чому проблема в основному? Політики самі створили от всі підстави для того, що переключивши зміст на форму. Це можна було бачити на телевізійних каналах. Вмикаємо будь-яке велике форматне ток-шоу, і ви бачите ту форму. Це формат, який вже в нас 15 років працює. То як Шустер свій час зайшов, запустив певні ті процеси, так? Ну, як певний вид. Тому що до того моменту у нас з містом якось все більш-менш складалося. І тут ми за 15 років створили оцю кон'юнктуру, в кінцевому результаті, коли це допекло, дістало абсолютно всіх. Тому що, от порівняємо, тиждень тому включаєте будь-який плюс-мінус відомий ток-шоу, тиждень тому берете, просто аналізуєте одні ті ж самі учасники, одні ті ж самі змісти. Ну, в кінцевому результаті це перший момент. Другий момент, самі політики загнали себе таким варіантом в кризу жанру. Вони не мають сьогодні можливості говорити про щось нове, або там теж комплекс треба дивитися проблема. З одної сторони, це, по-перше, небажання уступити комусь молодшому, наприклад, зі своєї політичної сили місце. У нас переважно всі лідери вже такого старого гатунку, так, і будь-яка парламентська сила, яка представлена сьогодні в Верховній Раді, як правило, вона не змінює свого лідера практично ніколи, так, і в результаті це теж, з одної сторони, сама вже по собі особистість вже закостаніла, так, відповідно формується коло нього, коло неї, коло того лідера певне оточення, і все, і тобто це втрата реальності. І в кінцевому результаті, так, ми бачимо, що форма перейшла в більше навіть не проблема в самій формі, а проблема в тому, що вона перейшла певні манери, і вони є хамськими. Тут вже хто більше хамить, той більше, можливо, має якусь там підтримку тої чи іншого залу. Ну, але в кінцевому результаті рейтинги показали свою такий вирок. Ще раз говорю, проблема не в тому, що сьогодні обирають Зеленського, так? Можливо, це буде непоганий президент, ми сьогодні цього не знаємо. Тут ще буде другий момент, як дозволить суспільству відноситись до себе політикам. В даному випадку політики, чому я говорю, отримали жовту карточку. Можливо, на парламентських виборах відбудуться якісь певні трансформації для самих же ж політиків, які сьогодні років 15, для того, щоб їм залишитися на політичному ринку, їм потрібно сьогодні об'єднатися, можливо, навіть в одну політичну силу. Я навіть не виключаю таких сценаріїв.